Ну, ми не знаємо нормальні, там, комусь в травмопункт треба буде сходити, комусь рентгени треба зробити. Ну, тобто, ми не знаємо. А це що, важке поранення ноги, це що у нього? Це штурм чи що? Ми не знаємо. Ну, тобто, ми не були присутні під час цього, як він поранився. Ну, може забор, може якийсь вибуховий пристрій, може якась арматура, ми не знаємо. Тобто, ми не були на... Ну, тобто ви просто побачили, до вас підійшли, і ви не дали. Так, ми не дали допомогу. Так, а як вас правильно потренуватися? Тому що я вони швидко реагували, чого не поставили. Тому що, блін, я вас десь записував навіть. Я там. Зараз ми з вами бачили, парамедики журналістам повідомили про постраждалих, також сказали, що троє постраждалих журналістів, є постраждали серед поліції. Вони, я і раніше на відео говорив, що вони надають всім допомогу. Хлопці молодці. І дякую їм, що вони завжди присутні на таких заходах. Люди не розходяться, люди тут постійно стоять. Зараз поки що все тихо. Поліція оточила заправку. На заправку можливо зайти, тобто всі спокійно стоять. Все поки тихо, без конфліктів. Бачили на попередньому відео, який побитий депутат Київради Олексій Новіков. Тобто від дій поліції не тільки не може врятувати посвідчення журналіста, але й посвідчення народного депутата.